guys, I'm vegan now. Okay, what good did he tell me? Okay. Окей, а куди плу? Це смішно, та я не регочу. Та ти не вмієш. Я сміюсь часом, десь у душі. Проте не зараз. Це смішно, бо якщо об'єктивно, то доволі вродливий. О, дякую. Увага, команда! Окей. До діла. Розповідаю деталі. Та тю мед впивати толей. Скруги загарбали чергову прикордонну планету. Мед у ноги. I'm pink. Скрульський генерал Талос наказав винищувачам знайти його. Якщо нас випередять, то усі розвітанні за 3 роки нічого не варті. Карателі бомбитимуть цитадель скрулів на півдні. Треба висадитись, швидко знайти Солара і назад. А вони навіть не дізнаються. З мешканцями Торфи. Окей, ви готові? Як і вони знали. Ніщо не має поставити під загрозу нашу місію. Будьте насторожі. Всім діям виключно за інструкціями. Чекай, перший квайт.